Нардепи сьомого скликання вже більше півроку працюють у парламенті і можна вже робити висновки про їхню діяльність. Як розцінює роботу волинських нардепів політолог Михайло Нахот, дивіться у наступному сюжеті. На вашу думку, наскільки активними є нардепи волинські цього скликання в Раді? Волинські народні депутати нічим не відрізняються від депутатів загалом. Їхня активність зумовлена активністю безпосередньо Верховної Ради України. Хтось з них є більш активний в законодавчому плані, хтось більш активний як публічний політик, хтось активніше працює у своєму виборчому окрузі, хтось активніше працює у комітеті, хтось дуже активний в якихось лобістських питаннях, в кулуарних іграх. Якщо говорити про власне от наших, скажімо так, бізнесово-олігархічну групу та депутатів, вони вже не перший рік в Раді, не перше скликання в Раді. Чи якось їхня принципова робота відрізняється від попередньої? Їхня робота особливо не відрізняється, тобто законодавча парламентська робота особливо не відрізняється від тої, яка була під час попереднього скликання. Але депутати змушені зважати на ті події, обставини, які мають місце в Україні загалом. Чи принципово відрізняється їхня позиція? Ну, я б сказав, що не принципово від того, що була в попередніх скликаннях. Їхнє політичне позиціонування, воно таке нейтральне, вони не належать фактично ні до парламентської більшості, ні до опозиції. Але ну, всі ми знаємо, що бізнес йде в політику, йде в парламент далеко не для того, щоб безпосередньо турбуватись про людей, писати хороші закони і так далі. В Україні склалась така практика, та й не лише в Україні, що бізнес іде в політику для того, щоб в першу чергу захищати свої бізнесові інтереси. А ще скажіть, з іншої сторони, у нас є два народних фронтовики, Ігор Гусь і Ігор Лапін. Вони, коли йшли на вибори, опозиціонували себе як політики з новими підходами, з новими методами, власне, якось давали, щоб розуміти, що вони з майданівського середовища і будуть більш активніше працювати в Раді. Чи прослідковується це, чи от їхні методи якісно відрізняються? Чи вдасться їм внести якісь реформаторські імпульси в діяльність парламенту? Я в цьому маю великий сумнів, тому що парламент – це середовище, де грають великі групи, фракції і так далі. Попри те, що і Ігор Гузь, і Ігор Єремій, і Ігор Лапін належать до провладної фракції, належать до парламентської більшості, все-таки останнє слово в діяльності і парламентської більшості, і парламентської групи далеко не за ними. Рішення приймаються в Кабінеті міністрів. Окремий вплив вони мають. Зокрема, якщо подивитись на діяльність Ігоря Гузя, він старається активно лобіювати питання свого округу, зокрема, шахтарські питання. Але це не є якийсь реформаторський підхід. Це необхідність реагування на ту ситуацію, яка складається, необхідність коригування своєї поведінки відповідно до бажань виборців і так далі. Чи є якісь супернові підходи в їхній діяльності у виборчих округах? Ну, я цього не помітив. І ще є у нас такий депутат, власне, списочник від Волині, це Юрій Савчук. Так. Якщо проаналізувати його законотворчу ініціативу, діяльність, то вона, ну, значно нижче, ніж його колеги. Варто згадати, що в попередньому скликанні з 12 по 14 рік наша організація моніторила діяльність народних депутатів. Їх тоді було від Волині 11 чи 12. І ми там визначали певний коефіцієнт по різних напрямках роботи. І тоді Юрій Савчук був одним із найменш активних депутатів також. По-моєму, якщо я не помиляюсь, займав передостаннє чи останнє місце. Але це не свідчить про те, що він поганий депутат. Він голосує за ті ініціативи, які йдуть в підтримку уряду, в підтримку України десь на міжнародній, у міжнародній політиці. Тобто він голосує так, як вимагає сьогоднішня ситуація. Можливо, він сильний в якихось кулуарних питаннях, бо його приписують до певної
бізнесово-політичної групи. Можливо, він якраз активно комунікує між цією групою і парламентом, парламентським комітетом, урядом. Але те, що він публічно менш активний, це факт. Скоро місцеві вибори. Думаєте, народні депутати будуть проявляти якусь активність, там, лобіювати своїх представників, чи якось публічно світитися на захист тої чи іншої політсили? Народні депутати будуть брати активну участь у місцевій виборчій кампанії. Яким чином буде проявлятися ця їхня участь? Ну, очевидно, що в кожного народного депутата по-різному. Політики не можуть собі дозволити такої розкоші, щоб не брати участь у виборах. Якщо не особисто кандидатами, то обов'язково вони будуть наповнювати списки тих чи інших політичних сил, вести переговори, когось публічно підтримувати, когось не публічно. Але діяльність народних депутатів обов'язково буде відображена в ході місцевої виборчої кампанії. Що стосується так званих бізнесменів, то бізнес завжди розкладає яйця в різні корзини. Очевидно, що вони будуть підтримувати найбільш рейтингові політичні сили, в тому числі і фінансово. Це можуть бути і блок Петра Порошенка, «Солідарність», і «Самопоміч», можливо, «Батьківщину», тому що напередодні виборів гроші потрібно всім. А бізнесменам потрібно завести своїх людей в місцеві ради, щоб мати там якийсь вплив. Тому я очікую, що представники великого бізнесу будуть робити ставки на окремих своїх людей, і ми цих людей або побачимо, або, можливо, не побачимо в списках різних політичних сил. Маю на увазі, не побачимо, що їх так заховають, що пересічний громадянин цього не помітить. Але я переконаний, що вони також будуть брати активну участь в місцевих виборах.